Доброго вечора. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні четвер, 29 червня. І спочатку коротко основні теми випуску. Патрульний поліцейський проти громадського активіста. В управлінні прокоментували інцидент, що стався під час зустрічі народного депутата України Надії Савченко з миколаївцями. Крадіжка на 4 мільйони гривень. Внаслідок масштабної спецоперації правоохоронці затримали групу молодиків, які напередодні винесли 29 шуб із салону магазину «Хутра». Миколаївець проти Миколаївводоканалу. Одеський апеляційно-господарський суд став на бік споживача комунальних послуг. Громадський електротранспорт – плюси чи мінуси? Наші журналісти дослідили, наскільки зручні миколаївські трамваї для людей з інвалідністю. Вже завтра, 30 червня, миколаївці попрощаються із загиблим бійцем 28-ї механізованої бригади Олександром Поповим. Про це йдеться на сайті Миколаївської обласної державної адміністрації. Олександр Попов загинув 27 червня у зоні АТО під час артобстрілу. Прощання з героєм розпочнеться на центральному міському кладовищі. Це Мішково-Погорілове о 9-й. В Миколаєві представники патрульної поліції прокоментували скандальний інцидент, що трапився під час спілкування народного депутата України Надії Савченко з громадою. В ході брифінгу обговорили дії поліцейського, котрий наступив на голову затриманого активіста. Миколаївський медіапростір днями вибухнув різноманітними новинами та скандалами стосовно громадських діячів, представників закону та самої Надії Савченко. Навіть попри те, що народний депутат покинуло місто декілька днів тому, інформаційне поле рясніє сутичками під час громадських обговорень. Найбільшого резонансу набуло відео, де поліцейський б'є закутого у кайданки лежачого активіста ногою в обличчя. Сутички з поліцією виникли через порушення правопорядку зі сторони громадських діячів. Хлопчина, на якого наступили, жбурляв у народного депутата яйця, що розцінюється як дрібне хуліганство, через що поліція і застосувала до активіста спеціальні засоби. Я перевернувся вже на спину, я бачу всіх цих представників поліції так зверху. Я просто не знаю, за чого, мене просто летить нога в голову і все. Я навіть не знаю, за що. Да, він встиг фізично, я навіть, по-моєму, ще вдарився об асфальт головою. Свої дії молодик пояснює власною незгодою з політичною діяльністю народного депутата. А поліцейські подію, що потягла за собою службове розслідування, називають збігом обставин. Мені здалося, що пан Кирил хотів плюнути в мене. І я підняв ногу, аби перешкодити цьому. Далі там вже була стресова ситуація зі всіх сторін, штовханина, і ну, сталося, як сталося. Тобто відповідальності себе я не знімаю. Це мій проступок, так скажімо, за який я понесу відповідальність. Дмитро буде покараний згідно дисциплінарного статуту. Це буде неповна посадова відповідальність. От. І також хочу сказати, що попередньо за нашою ініціативою була зустріч з учасниками інциденту, на якої ми достигли певної узгодженості. Поки що на учасників яєчної бійки протоколи не складали. Поліція, так би мовити, взяла паузу, аби краще розібратися в ситуації. На службове розслідування у правоохоронців є ще 2 місяці. І якщо таки складуть протокол стосовно дрібного хуліганства, Кирило Калашник відповідатиме за свої дії згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в ході масштабної спецоперації на Київщині миколаївські правоохоронці затримали злочинну групу крадіїв. Четверо киян полювали на брендовий одяг, хутро, дороговартісну техніку та коштовності. На викриття групування до Київщини прибули спецзагін курдівців та понад 60 миколаївських оперативників та слідчих. Нагадаємо, у Миколаєві ще в березні зловмисники проникли до салону магазину «Хутра», звідки винесли 9 шуб соболя та 20 знорки на загальну суму близько 4 мільйонів гривень. У квітні ці самі злодії обікрали магазин техніки в Вознесенську, звідки забрали мобільні телефони та планшети, завдавши власнику збитків понад 250 тисяч гривень. Була знята інформація з камер наружного наблюдення, а також були встановлені камери внутрі магазину, де ми убедились, що преступна група в кількості 3 чоловік, буквально в считані хвилини, взломали дверь, зайшли в магазин і похитили товар на стойці, в основному, найдорогостоящий.
Оперативна розробка тривала близько 3 місяців. Щоб вийти на слід зводів, правоохоронці організували низку розшукових заходів. Довелося з'ясувати, що злочинці пересувались на автомобілях з іноземними номерами та заздалегідь готувались до кожної крадіжки. Для цього вони спочатку детально вивчали крамниці, їх систему охорони, можливі перешкоди, особливості розташування товару. Крадіями виявилось 4 жителів Києва та Київської області віком від 36 до 42 років. Наразі встановлюється причетність чоловіків до інших аналогічних злочинів, зокрема у Києві, Полтаві, Білій Церкві, Вознесенську та Рівному. Я могу сказать с уверенностью, что это стойкая организованная группа преступная, где есть организатор, где есть четко распределенные роли, где есть эпизоды, над которыми нам еще придется потрудиться, чтобы им доказать это и все в последующем менять. Затриманим повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних правопорушень. Чоловікам загрожує позбавлення волі на срок від 7 до 12 років з конфіскацією майна. За узгодженням із прокуратурою підготовлені відповідні клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою всім учасникам угрупування. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще одну гучну справу. Одеський апеляційний господарський суд став на бік споживача комунальних послуг. Цього разу підприємець судився з Миколаївводоканалом. Чи є кінець у цієї історії, дізнавалась наша знімальна група. Судові процеси між бізнесменом Олександром Каратєєвим та Миколаївводоканалом тривають вже 1,5 роки. А розпочалось все з полів у кількох дерев, які на сьогодні через відключення офісу підприємця від водопостачання засохли. Обвинил меня в чем? В том, что я за пределом своей квартиры на придомовой территории поливал газоны на земле мне не принадлежащие, на земле более того, которая обслуживает городское коммунальное предприятие ЖЭК. То есть городское коммунальное предприятие «Водоканал» нашло нарушение на городской земле, которая обслуживает городское коммунальное предприятие ЖЭК, и штрафовали одного из владельцев квартир. Вот парадокс. В самой квартире никаких нарушений не найдено. Комунальне підприємство звинуватило бізнесмена у крадіжці води, начебто він незаконно врізався у водогін і поливає дерева в обхід лічильника. Тому воду відключили. Підприємець же звинувачує Миколаївводоканал у спробах заробити на ньому. Заявляє, що поливаючий газон фактично виконував роботу ЖЕКу. Вважає перевірки і нарахування штрафів за можливість вирішувати проблеми підприємства за рахунок городян. Сначала они придумывают какое-то нарушение, требуют, чтобы руководитель пришел лично с каким-нибудь, договорился с начальником водоканала об уменьшении штрафа. Потом одним из условий ставят перезаключите, переподпишите новый договор. Меня и еще несколько предпринимателей заставляют взять на баланс внешние водопроводные сети одним из условий. То есть жителя квартиры заставляли меня взять 20 метров водопроводной трубы, 30 метров канализации. За 1,5 роки призначили нового керівника комунального підприємства. Олександр Каратєєв також покладав надію, що ці зміни призведуть до перегляду справи. Звертались до міської влади, але отримали загальні відповіді і пораду подати позов до суду. Так і зробили. Кожна з сторін доводила свою правоту у багатьох судових процесах. Документи і свідки часто суперечили один одному. Комісія, яка складала акт про порушення, в квартирі нічого не виявила. А от в колодязі начебто знайшла так звану невраховану воду. В чому вона виявлялось, не пояснили. Цікаво, що за кілька днів цю квартиру і колодязь обстежували інші співробітники Миколаївводоканалу. Комісія составляє акт, який називається «Акт про обстеження». І в результаті пише, при поливному періоді шланг підключається в приміщенні туалету на разводку системы для полива через прибор учета. То есть комиссия водоканала через 10 дней, а мы ее ждали 3-го на следующий день. Но вот так получилось, что они смогли только 13-го. То есть мы продемонстрировали, что при поливе мы не нарушали закон. Написали звернення і до антимонопольного комітету. Той підтримав позивача, оштрафувавши Миколаївводоканал на 68 тисяч гривень. Ми пройшли всі інстанції, соблюдая субординацію, можна сказати. З перших днів об этом знав городський голова. Это явное нарушение действующего законодательства. В законе о жилищно-коммунальных услугах, это основной закон, специфический основной закон, и в постановлении Кабинета министров 613, это профильное постановление для водоснабжения, там четко прописано, что услуга круглосуточно подается.
Далі обидві сторони зустрілися вже в Одесі в апеляційному господарському суді. Миколаїв водоканал справу програв. Як повідомили, крапку у справі ще не поставлено. Комунальне підприємство подаватиме касаційну скаргу. Крім того, ще є Вищий господарський суд. Бізнесмен вже написав заяву до поліції. Відкрито кримінальне провадження проти співробітників Миколаївводоканалу. Тож кінця цій історії ще не видно. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Нещодавно українські журналісти ознайомилися з роботою на сучасніших у Польщі очисних споруд у новому селі Ельському Вармінсько-Мазурського воєводства. Станція обслуговує 60 тисяч осіб, тобто приблизно стільки жителів, як у місті Первомайськ Миколаївської області. Чому поляки будують дороговартісні природоохоронні об'єкти майже в кожному невеликому населеному пункті? І де беруть на це кошти? Дивіться в сюжеті. На цій старій очисній станції з осаду стічних вод отримують електроенергію та добрива, а стан очищеної води близький до природного. Це стало можливим завдяки постійним реконструкціям. Цей об'єкт модернізовано наприкінці 1990-х років за кошти Євросоюзу. Тут запроваджено усі інновації, які вимагає ЄС щодо очистки води. Примусила поляків витрачати чималі кошти на очищення стічних вод рамкова водна директива. Брюссель поставив перед Польщею жорстку вимогу – зробити стан води в річках близьким до природного. Це означало, що кожен населений пункт, де мешкає понад 2000 осіб, повинен мати каналізацію, а стоки – очищати. Ми розбудовуємо це підприємство останні 25 років. Ми одні з перших у воєводстві запровадили в дію установку з біогазу для виробництва електроенергії та ще одну установку, що дозволяє з осаду виготовляти компост. Нам вдалося виконати всі вимоги Євросоюзу щодо стану очищення води. Якби поляки цього не зробили, люди платили би величезні штрафи у вигляді високих рахунків за воду. Це спонукало владу не сидіти, склавши руки, і шукати багатомільйонні інвестиції. Та кожен великий природоохоронний об'єкт у Польщі будують не лише на власні кошти. Більша частина суми – це дотації з європейських фондів, тож запровадження водної директиви в Польщі не було витратним. Потужність переробки на добу 13 тисяч кубометрів, але можемо переробляти і більше. Ми застосовуємо найсучасніший 5-ступінчастий метод очищення стоків. Спочатку це механічне відділення того, що приносить із собою вода. Цю частину ми більше не використовуємо і одразу транспортуємо на сміттєзвалище. А є такі осади, які запускаємо в цикл повторного використання. Так розвиваємо альтернативну енергетику. Внаслідок ферментації з газу отримуємо біогаз, завдяки якому маємо енергію. Теплову та електроенергію використовують для власних потреб станції. Надлишок продають. Осади, з яких виробляють добрива, також продають фермерам по 8 євро за тонну. А ще на цих очисних спорудах відсутній неприємний запах, бо тут встановили найсучасніші фільтри, які його утилізують. Майже все обладнання станції виготовили на заводі Prodeco Elk, що знаходиться за кілька кілометрів. Власником фірми є громадянин України, харків'янин Петро Трунов. Производство у нас практично повний цикл. А це здання, оборудование до монтажа и запуска в эксплуатацию. Оборудование разное, очистные сооружения вы видели, практически 90% то, что вы видели, мы производим. Мы применяем самое современное оборудование, вы видите лазерные резки, вы видите гидрорезки, вы видите роботы сварочные. Візит українських журналістів регіональних ЗМІ на очисні споруди в новому селі Ельському відбувся за сприяння Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарства в Ольштині у рамках 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Миколаївський громадський електротранспорт останнім часом користується великою популярністю серед городян. Але, на жаль, доступний він не для всіх. Наші журналісти дослідили, наскільки зручні миколаївські трамваї для людей з інвалідністю. Далі про це розповість докладніше Валентина Гурова. В Миколаєві для людей з інвалідністю, а саме для візочників, пристосовано лише 11 одиниць рухомого складу електротранспорту, і це тролейбуси. Що ж стосується трамваїв, то жоден з них технічно не пристосований для перевезення людей з інвалідністю. Сергій Целін понад 3 роки прикутий до візка. Пересувається містом за допомогою соціального транспорту. Проте викликати його необхідно чи не за тиждень до потрібної дати. Тож періодично все ж таки доводиться користуватись громадським транспортом, в який без казусів зайти важко. Трамвай зупинився, я зупинився. Ні, це саме, я поки доїхав до двері, я попытался встать, вцепився за двері, і мене протягнули просто, мене люди просто поймали, оттягнули. Оттянули просто от трамвая, чтобы я не упал по трамваю.
Після цього випадку Сергій звернувся до обласної та міської ради, аби на інцидент відреагували. Відповіді від імені заступників Миколаївського міського голови Антона Туропалова та Мкртич Мкртичана містили вибачення за те, що сталося, та обіцянку при облаштуванні зупинок врахувати необхідність встановлення пандусів. Проблема в том, что они тоже не останавливаются на одном месте. Вот один останавливается тут, второй там, третий аж протягивает туда, и то есть я не могу попасть, то есть чтобы конкретно к двери. Мое пожелание, чтобы они нарисовали просто инвалидного, ну так на знак инвалид, чтобы автобус, то есть троллейбус и трамвай остановился именно в том конкретном месте, чтобы я уже был готовый для того, чтобы я мог сесть в нем. У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» кажуть, що теоретично можливо створити такі знаки. Проте і в цьому можуть бути перепони. Теоретично можливо. Треба буде розробити, ми внутрішнім приказом розробимо це все. Але не всі остановки дозволяють, скажімо, мало того, що нанести цей знак на покриття, да? Ну і по розмірам, ви знаєте, іноді у нас є такі остановки, які не відповідають ніяким требуванням. Звичайна трамвайна зупинка. На перший погляд, є і місця для сидіння, і є де вкритись від сонця та від дощу. Проте зручна вона не для всіх. Якби тротуар на зупинці був рівним, Сергій, можливо, мав би шанс зайти до трамваю. А це ще один приклад невдалої зупинки громадського транспорту. Як людині на візку вийти з трамваю або зайти в нього? Питання громадського транспорту та зупинок болюче не лише для людей з інвалідністю, а й для людей похилого віку. Адже важко зайти до трамвая, якщо між ним та зупинкою прірва. Валентина Гурова, Артем Белібов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського урочисто сьогодні вручили дипломи. Магістранти й бакалаври факультетів дошкільної та початкової освіти, педагогіки та психології, а також механіко-математичного факультету отримали документи про вищу освіту. Спілкувалася з випускниками і наша знімальна група. 23-річна Марина Кваша закінчила 7-й курс університету, спеціальність початкова освіта. Дуже приємний вчительський склад, дуже приємна адміністрація, приємні студенти, мені було легко і зручно тут навчатися. Найбільше, мабуть, сумуватиму саме за сесіями, тому що мені подобалося навчатися, мені подобався цей адреналін, коли ти йдеш, ти хвилюєшся, а потім, коли здаєш, отримуєш свої 5 балів і ти отримуєш цю насолоду. Тетяна Кваша приїхала до Миколаєва, аби привітати доньку з випуском. Ділиться, за час навчання дуже змінилась, подорослішала, стала більш самостійною. До того ж, вже 4 роки працює у школі та навчає дітлахів. Марина – учениця і Марина – учитель – це два різних чоловіка. Вона дуже помінялася во время учоби, стала серйозніше. Їй это, чувствується, що їй подобається ця спеціальність, що вона знаходить общий язык з дітьми, може їх многому навчити, діти її люблять і з батьками теж знаходять общий язык. На захід запросили представників міської влади. Андрій Дадівєрін привітав випускників з початком дорослого життя. Згадує, його студентські роки були дуже веселими та цікавими. Сподівається, що такими ж вони були і у студентів університету імені Василя Сухомлинського. Мої студентські роки були дуже веселими. Це були радянські часи, коли ми всі були рівні, ми всі були одинакові, ми були комсомольцями. Початок семестру завжди був веселим. Тобто, розслаблялися, думали, що все буде так легко. А під кінець семестру, звичайно, і ночами, і днями збиралися в гуртожитках і відпрацьовувалося те, що пропущено було. Після вручення дипломів на випускників чекало свято. Для студентів виступали творчі колективи університету. Піснями і танцями проведжали новоспечених магістрантів та бакалаврів у доросле життя. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на часі новини культури повний аншлаг під час вистави «Сватання на Гончарівці». Актори, солісти Народної оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської під музичний супровід камерного оркестру Миколаївської обласної філармонії вперше зіграли на великій сцені. Про емоції перед виступом та враження глядачів дивіться далі у сюжеті.
Ще за 2 години перед початком прем'єрної вистави «Сватання на Гончарівці» у театральному дворику почали збиратися глядачі. Серед шанувальників оперети і люди похилого віку, і молодь. Також до Мельпомени прийшли цілими родинами. У залі повний аншлаг. Зайняті навіть проходи між рядами. Я прийшла з хорошим настроєнням і з праздничним. С мыслями хорошими, потому что мы это прекрасный спектакль. Этот спектакль еще помню в детстве. Я сама из деревни, к нам приезжал театр, и этот спектакль показывает. Так что еще помню его с детства. Комедія «Сватання на Гончарівці» написана Григорієм Квіткою-Основ'яненком у 1835 році. Попри серйозність вперше порушеної в українській літературі проблеми кріпацтва, п'єса не втрачає смаку водевільної інтриги. Цю виставу ми зробили силами нашої народної парновокальної студії Ніни Западинської, яка існує вже більше півстоліття в місті Миколаєві. Я керівник цієї студії, вже 2-й рік являюсь керівником цієї студії. В тому році ми зробили виставу Миколи Лисенка «Анталка Полтавка», яка з цьому театру російському прийшла з великим успіхом на сцені цього театру. Зараз ми показуємо миколаївцям і всім нашим прихильникам музичну виставу «Сватання на Гончарівці». Щирий гумор у п'єсі переплітається з авторською іронією, мотивами народних пісень, обрядовою поезією. Для солістів сьогоднішня гра на сцені – це перший досвід. Это для меня очень ответственно, потому что я первый раз играю, разговариваю и пою. Очень переживаю, это ответственно для меня. Спочатку не мені запропонували цю роль, ну потім от запропонували, щоб я зіграв. Ну я вирішив спробувати, чи буде вона, піде чи не піде ця роль. Ну отак, смотрю, пішла. Яскраве музичне оформлення, цікаві характери героїв, комедійні ситуації та діалоги, динамічний сюжет – ось вже понад 1,5 століття підтримують, не згасаючи інтерес до п'єси класика. Ночі просипався і повторював слова, і думаю, як же я це буду перед… Так, ну, хоча на сцені я ж не новачок. Для мене сцена – це… У мене 46 років культурної роботи. Ну от на таких от ні разу не участвував, це перший раз. Глядачі у залі із незмінним захопленням спостерігали за тим, як красуня Уляна підносить гарбуза незграбному телепню Стецьку, як спритний вояка Скорик видає себе за чародія та загіпнотизує незговірливу Улянину матір, аби та погодилася видати дочку заміж за коханого Олексія. Солісти Народної оперно-вокальної студії планують вийти на сцену театру з виставою «Сватання на Гончарівці» ще у вересні. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на часі новини спорту. 2 миколаївські легкоатлетки здобули у Бердичеві призові місця на міжнародних змаганнях зі стрибків у висоту. Оксана Окунєва не залишила шансів суперникам, підкоривши планку 1 метр 90 сантиметрів. А от іншій представниці Миколаївщини довелося добряче поборотися за срібло. Міжнародні змагання з легкої атлетики присвячені 13-му меморіалу Віталія Лонського і відбуваються вже в 23-те. Миколаївські спортсменки відзначилися, здобувши 1-е та 2-е місця в конкуренції з атлетками з Ізраїлю, Грузії та інших країн світу. Оксана Окунєва показала трохи нижчі результати, ніж на чемпіонаті України, де вона взяла висоту 197 сантиметрів. Але його виявилось достатньо, аби здобути 1-е місце. А от Юлія Чумаченко розділила 2-е місце з іншими спортсменками з результатом 183 сантиметри. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. А ось на миколаївських кортах презентували новостворену Всеукраїнську федерацію тенісу на візках. До заходу долучились як миколаївські спортсмени, так і запрошені гості з Молдови. Ідея створення федерації виникла 3 місяці тому. Завдяки активності миколаївців, зацікавленості спортсменів та підтримці місцевого уряду за цей час вдалося досягти значних змін у популяризації інваспорту. Це дійсно подія для Миколаївської області, для всіх городян, для всіх жителів області, тому що в цей день Конституції ми показуємо, що важливо підтримувати тих людей, які опікуються за спорт, які самі є спортсменами, а тим більше люди з обмеженими можливостями. Відкриття та презентація Федерації тенісу на візках – важлива подія не тільки для Миколаївщини, а й для всієї України. Прежде всего, наша федерація первая в Украине, это всеукраинская федерация, которая расположена не в городе Киеве, а в областном центре. И мы надеемся, после того, как база вернулась в державную власть, мы станем центром, может быть, даже европейского тенниса, почему нет.
Потому что колясочники во всем мире достойно представляют свои страны, почему, чем мы хуже. Особливими гостями заходу стали досвідчені спортсмени із Республіки Молдова. Вони провели декілька показових ігор та влаштували дружню зустріч із хазяями корту. Не важно, хто побідить, не важно, хто як зіграє. А то, що ці люди вийшли з дому, побачили, і то, що ці люди, крім них, є ще інші люди, які бачать, що люди на колясках не просто сидять вдома, а вийшли на корт, поіграли, попробували. Ніхто не говорить про те, що має у всіх вийти. Ніхто, абсолютно. Но... Это ну, желание самого. Організатори запевнили, можливість професійно грати в теніс зацікавила людей з інвалідністю та викликала приємний ажіотаж. Тому спортсмени обіцяють продовжувати працювати в цьому напрямку. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. З такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 29 червня. Я бажаю вам усього найкращого і побільше перемог не тільки у спорті, а й у житті. До побачення!